Президент України Петро Порошенко 7-8 листопада перебуватиме із робочим візитом у Фінляндії, де візьме участь у Конгресі і саміті Європейської народної партії. Планується, що у рамках візиту глава держави зустрінеться з президентом Європейської ради Дональдом Туском та іншими лідерами інституцій і держав-членів Європейського Союзу, які входять до політичної родини Європейської народної партії.